відповідь на запит щодо перебування останнього на лікарняних на лікарняному був відпустка. Якого Брюшкову дивіться, у нас судовому засіданні присутні вільні слухачі. Я так розумію, що матеріали кримінального провадження на даний момент здійснюється судове розслідування. Чи перебування вільних слухачів у залі суду? Я думаю, не заперечую, тому що деталі слідствами повинно оголошувати не будемо в рамках заявленого питання. Не заперечую. Ваша думка. Підтримую запитання, ваша честь. В рамках розслідування даного кримінального провадження 13.06 було винесено повідомлення про підозру Брюшкову Дмитру Вікторовичу за статтею 365 частиною 2 Кримінального кодексу України з частиною 1 статті 28 Кримінального кодексу України. Хочу зазначити, що в рамках розслідування даного кримінального провадження неодноразово останній викликався до прокуратури з метою проведення з ним слідчих процесуальних дій, в тому числі щодо оголошення повідомлення про підозру щодо вручення клопотання про обрання йому запобіжного заходу та здійснення інших процесуальних дій, однак останній вважає належним чином, будучи повідомлений про необхідність явки до органів прокуратури для проведення з ним слідчих дій, умисно уникав явки до прокуратури, знаючи, що там буде відбуватися. Хочу зазначити, що неодноразово з метою вручення повістки останньому були надані доручення відповідному підрозділу ВНП в Черкаській області щодо виконання доручення про вручення йому вказаних документів. В одному із випадків, ознайомившись з вказаними документами з повісткою, в якій чітко було зазначено мету прибуття до прокуратури області, він її повернув, не розписавшись. При цьому, знову ж таки, зазначаю, дізнавшись про суть явки до прокуратури і суть дій, які з ним там мають відбуватися, процесуальні дії, які мають бути. Тобто, достовірно знаючи про необхідність явки до прокуратури, останній неодноразово уникав прибуття туди. У зв'язку з цим, відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу, останньому в порядку статей 278 та 135 Кримінального процесуального кодексу України було направлено повідомлення про підозру за місцем проживання останнього та за місцем несення служби. Це скерована була 13.06.2018 року. Хочу зазначити, що я вважаю, що останній був ознайомлений з вказаними документами з повідомленням про підозру, яка була направлена на адресу його проживання, оскільки в цей же день на ту ж адресу проживання було скеровано лист щодо розгляду його клопотання про проведення постанови про відмову, наскільки я пам'ятаю, про відмову в задоволенні його клопотання про допит його в якості свідка в цьому кримінальному провадженні, мотивуючи тим, що останньому вже оголошено про підозру. Про вказану постанову він достовірно знає, він достовірно знав. Тобто я вважаю, що знаючи про цю постанову, він не міг не знати про підозру, яка на ту ж адресу за тим же числом пішла також з прокуратури на його домашню адресу. Також хочу зазначити, що відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, я вважаю, що підозра останньому оголошена відповідно до вимог, вручена, на даний момент вже вручена, про що є його підпис. Обставинами, які дають підстави підозрювати останнього в кримінальному правопорушенні, є
зібрані в ході досудового розслідування речові докази, які зазначені в самому клопотанні, перелік яких є в самому клопотанні і які в копіях були надані до цього самого клопотання. Щодо забезпечення виконання підозрюваним Дружковим покладених в нього процесуальних обов'язків, я вважаю неможливим для застосування щодо нього запобіжного заходу, без застосування до нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки на даний момент, я вважаю це доведено, існують ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу, а саме, що останній може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, що, в принципі, і було нами встановлено і зафіксовано з моменту оголошення про підозри даними щодо його виклику до прокуратури для проведення необхідних слідчих дій. Щодо інформації, яку ми отримали з місця несення його служби Черкаського зонального відділу військової служби правопорядку, щодо що останній тривалий час не перебуває за місцем служби в цьому році з 25.03.19, це з наданих ним документів до за місцем роботи. Крім того, щодо ухилення останнього від переховування останнього від органів слідства, також вважаю надану цією ж службою характеристику, яка характеризує його посередньо як особу, яка схильна це робити, як я вважаю. Також щодо ризиків в даному випадку, також вважаю, що може переховуватись і ухилятися від слідства та суду у зв'язку з тим, що останній підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за яким передбачено законом покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю на строк до 3 років, що також є підставою вважати вчинення ним цих дій. Також я вважаю, що одним із ризиків є те, що підозрюваний Дружков, перебуваючи не під даним запобіжним заходом, має реальну можливість впливати на як на потерпілого в даному кримінальному провадженні, так і свідків, які також зазначені в даному клопотанні, їхній перелік, а також має можливість впливати на інших підозрюваних у вказаному кримінальному провадженні. І враховуючи зафіксовані дії Дружкова щодо явки до органів слідства, також вважаю, що вказаними діями, своїми діями він перешкоджає і в подальшому має можливість і може перешкоджати кримінальному провадженню щодо прийняття у ньому остаточного процесуального рішення. Підставою застосування даного запобіжного заходу відповідно до частини 2 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України я вважаю наявність обґрунтованої підозри, яка підтверджується матеріалами даного кримінального провадження, в тому числі копіями, які надані до даного клопотання. Наявність ризиків щодо їх достатньої підстави вважати, що підозрюваний матиме реальну можливість переховуватись від суду та слідства, спілкуватись та впливати на свідків, підозрюваних в даному кримінальному провадженні, іншим чином перешкоджати встановленню істини у справі або вчинити інше кримінальне правопорушення. Враховуючи те, що Дружков підозрюється в вчиненні тяжкого кримінального правопорушення, було зазначено, за яке передбачено кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю на строк до 3 років з метою забезпечення виконання ним покладених на нього процесуальних обов'язків відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу, заяву на вказане клопотання і прошу застосувати до підозрюваного Дружкова Дмитра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах досудового розслідування.
Бачите, це просто, знаєте, перше, за що органи судового розслідування здійснюється здійснюється розслідування кримінального провадження, по-перше, вчиненого другої осіб. Про що є відповідна кваліфікація, значить, на першу статті 28 кримінального кодексу. Крім того, хочу сказати, що прокурор довів обставини того, що підозрюваному було відомо про наявність сказаного кримінального провадження, про його правову кваліфікацію. Разом з тим, підозрюваному було відомо, що окрім нього, у кримінальному провадженні є ще двоє підозрюваних. Органам досудового розслідування надано оцінку тому, що останній ухилявся від явки як до органу досудового розслідування, так і вже наказаний момент до суду. Оскільки одночасно із клопотанням про затримання вказаної особи було подано клопотання про розгляд запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто підозрюваний не з'являвся не лише до органу досудового розслідування, а й до органу суду. Крім того, ми вивчили додатки, додані стороною захисту. Вони посилаються на клопотання Дружкова і нові постанови про відмову в задоволенні клопотання щодо допиту Дружкова в якості свідка, майже кримінальне провадження, яке зараз розглядається санкцією. Хочу надати пояснення сказаного приводу. Дійсно, мною було отримано клопотання Дружкова про допит його в якості свідка. З метою отримання нібито доказів невинуватості вчинення злочину одного із підозрюваних Андера. Дійсно, 13.06.2019 мною надано відповідь, що Брюшко не являється свідком у кримінальному провадженні. Тому його клопотання до розгляду не підлягає. Разом з тим, 14.06.2014 мною надано відповідь Брюшкову. Про те, що він є підозрюваним, хочу зазначити, що коли я відповідала про наступну просто, це його обставина, я відповідала на його питання зранку, а повідомлення про підозрюваного відправлено останнього 13.06. Про що є поштове повідомлення, воно надано їх стороні запису. Таким судом 15:43. Тобто з 15:43 почалося виконання вимог статті 135 КПК. І таким чином мною в повній мірі була надана відповідь Брюшкова на наступне його клопотання в якості допиту якості свідка про те, що він вже являється підозрюваним особою. Оскільки сторона запиту буде посилатися на те, що ми ж вивчали ці документи про те, що Брюшкова можливо було невідомо, що він підозрюваний. Щодо обставин перебування Брюшкова, можливого перебування під вартою, якщо клопотання органу досудового розслідування буде задоволено. Хочу зазначити, що органам досудового розслідування в підозрі викладено факти вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, встановлено в додатках до клопотання долучення протоколу допиту свідків, зокрема, також долучено протокол допиту потерпілого Холоду. Долучено акт службового розслідування, а також є фототаблиця дій підозрюваного. Зокрема, хочу зауважити, що про встановлене в ході досудового розслідування перевірено судами як першої інстанції, так і апеляційної інстанції незаконність адміністративного затримання потерпілого Холоду. Вказаний факт встановлений і доведений у судовому порядку, окрім чого я веду. Саме про адміністративне затримання потерпілого Холоду було повідомлено безпосередньо підозрюваним Брюшковим. Встановлено, що законних підстав затримання на час затримання Холода не було. Це доведено судом. Крім того, хочу зазначити, що Брюшков неправомірно знаходився в екіпажі з Качуром і Андерак, оскільки відповідно до розстановки службових нарядів, які були затверджені Андерак, Брюшков мав знаходитися в іншому екіпажі. Зокрема, Брюшков є одним із безпосередньо самим активним учасником конфлікту з потерпілим Холодом, враховуючи те, що безпосередньо наносити цілесні ушкодження із застосуванням грубої фізичної сили були здійснені саме Брюшковим. Про що є відповідний відео запис матеріалу кримінального провадження.
Вказаний відеозапис визнаний речовим доказом і приєднаний до матеріалів кримінального провадження. Разом з тим, в ході досудового розслідування встановлена спроба підозрюваних, уже на сьогоднішній день всіх трьох, уникнути кримінальної відповідальності або, можливо, наслідків на той момент, можливо, вони ще не усвідомлювали, що буде кримінальна відповідальність. Щодо була встановлена факт намагання знищення відеозапису з серверу управління патрульної поліції щодо конфлікту, який мав місце 27.03.2017 року з Мінськом. Також є відповідний протокол до працівника управління патрульної поліції Устенка. Щодо, наприклад, знаходження Брюшкова, вказаний в екіпажі Зондераки Качина, вказаний епізод також підтверджений протоколом допиту свідків, працівників управління патрульної поліції та керівника, і напарника Брюшкова в іншому екіпажі, суд приручення надається оцінку, де підтверджується те, що Брюшков самовільно залишив екіпаж відповідно до розстановки нарядів і пересів екіпаж Андерака. Андерак, як його командир в силу своїх службових обов'язків, не донесло про вказану перестановку до свого безпосереднього керівництва і не внесло зміни до розстановки нарядів силу засобів управління патрульної поліції. Стороною захисту надано медичну документацію щодо перебування Брюшкова на лікарняних і у відпустках. Ми вивчили те, що озвучив нам шановний суд, і візьмемо проміжок від 6 квітня 2019 року до 30.06.2019 року, до 1 лютого, прошу побачення. Момент повідомлення про підозру у нас 13.06.2019 року. Стороною захисту не надано підтверджуючих документів щодо того, що саме в цей період Брюшков перебував на лікарняному. Разом з тим, нами і доведено, і зафіксовано в документальному плані про те, що залучено додати до питання до сторони захисту. Це дата 30 травня 2015 року про виклик до мене для вчинення процесуальних слідчих дій, виклик на 5.06.2019, виклик 13.06.2019. Особа не перебувала на лікарняному, особа не перебувала за місцем внесення своєї служби, і особа не з'являлася до органу досудового розслідування. Разом з тим, суд діагноз не оголошував, вона приведена, ви мали змогу пересвідчитись діагноз, крім того, ставилось питання до Брюшкова щодо стану його здоров'я. На сьогоднішній день орган досудового розслідування не бачить підстав, які перешкоджали Брюшкову перебувати у слідчому ізоляторі міста Черкаси з метою забезпечення виконання покладених ним обов'язків в ході досудового розслідування. Також вік підозрюваного не є похилим, що не забезпечить, що не спричинить будь-яких наслідків, якщо брати віковий стан і здоров'я. Наявність підозрюваного постійного місця роботи. Так, постійне місце роботи – це обставина, яка досліджується, яка надається оцінка. За місцем роботи органу досудового розслідування отримана службова характеристика. Відповідно до службової характеристики, солдат Брюшков зарекомендував себе з негативної сторони, як безініціативний, недисциплінований військовослужбовець. До виконання своїх службових обов'язків відноситься безвідповідально. Період між відрядженнями до району проведення операції Єдиних сил шукає шляхи ухилення від виконання службових обов'язків шляхом звільнення по хворобі, донорства або відпустки за сімейними обставинами. Вказана службова характеристика надана сторони захисту, вони мають можливість її вирішити. Відсутність судимості у Брюшкова це не є його особиста заслуга. Відсутність судимості Брюшкова зумовлена лише його попереднім місцем роботи як працівника управління патрульної служби, так і на сьогоднішній день солдата Збройних сил України, оскільки це є обов'язкова умова щодо заняття вказаних посад.
Крім того, на сьогоднішній день підозрюваний не одружений, дітей на утриманні немає. Мати є інвалідом другої групи. Відповідно до встановлених медичних стандартів, друга група є працююча група. Як зазначив сам підозрюваний і його захист, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день він не отримує допомогу по соціальну допомогу по догляду за матір'ю, оскільки в нього матеріальний стан не відповідає тим нормам, вже, які необхідно для відповідної виплати. Таким чином, я вважаю, що обставини, які перешкоджало би щодо спростування запобіжного заходу до важкового вигляду тримання під вартою, на сьогоднішній день відсутні. Крім того, органом досудового розслідування встановлено безпосереднє ухилення, отримано ухвалу на затримання, після оголошення в розвитку ухвалу виконано в повному обсязі. І з метою забезпечення строків досудового розслідування в порядку статті 28 КПК, оскільки досудове розслідування не зупинялося на час розшуку затриманого Вирушкова, я прошу застосувати до нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, може строки досудового розслідування. Чи є у вас питання до запобіжного? Тобто з першого числа відповідний орган здійснював розшук даної особи. Проте розшукова справа була зведена з 27 червня 2019 року на виконання моєї постанови. Дякую. Про оголошення прошу. Не зрозуміло.